Черкащину з робочим візитом днями завітав міністр розвитку громад та територій Олександр Чернишов. Голова ОДА Олександр Скічко презентував йому проекти Черкащини, які розраховують включити до програми «Велике будівництво» в цьому році. Серед проєктів закладів освіти є і проведення капремонту Смілянської загальноосвітньої школи номер 11 на загальну суму 15 мільйонів 200 тисяч. Про це повідомляють на сайті Черкаської ОДА.